Тож ми продовжуємо програму «Prime Analytica». З вами я, її ведучий Дмитро Василець, і поруч зі мною у студії народний депутат 6-7 скликань Андрій Павловський. Вітаю вас. Вітаю. Та народний депутат від фракції «Слуга народу» Василь Мокан. Вітаю вас. Вітаю. Найближчим часом поговоримо про таке. Поліція відкрила справу через бійку Ляшка з Герусом. Півтора десятка депутатів у жовтні прогуляли засідання Верховної Ради. Дифтерія в Україні. Чи варто панікувати? Національна поліція відкрила кримінальне провадження за фактом бійки за участю лідера радикальної партії Олега Ляшка та нардепа від «Слуги народу» Андрія Геруса. Про це повідомив прес-секретар поліції Київської області Микола Жукович. За його словами, після бійки Герус та Ляшко не зверталися з офіційними заявами до правоохоронців. Поліція кваліфікувала справу як погроза або насильство щодо державного діяча. Це стаття 346 Кримінального кодексу. Санкція статті передбачає обмеження або позбавлення волі на срок до 5 років, відзначили в поліції. Вчора в залі офіційних засідань VIP-терміналу аеропорту Бориспіль сталася бійка між Ляшком і Герусом. Перший звинуватив другого у лобіюванні російських інтересів, бо Верховна Рада дозволила імпорт електроенергії з Білорусі та Росії. Відійди, за які гроші? За свої гроші. Не бреши. Ти оплатив тут перебування? Все, що треба, я зробив. Не платив. Все, що треба, ти за народні гроші. І з охоронцем не платив. Ти, з ким хочу, з ним і хожу. Ти за народні гроші тут. Ти брехав перед виборами. Руки. Ти запустив російську електроенергію. Руки. Панове, ти запустив сюди російську електроенергію. Чого охоронець? Я питаю, ти запустив російську електроенергію? Без охоронця. Запустив? Без охоронця страшно. Ти російську енергетику запустив? Без охоронця страшно? За що? Вертайся назад в Раду. Без охоронця страшно? Скасовуй свою гребану поправку. Без охоронця страшно? Щоб російської електроенергетики в Україну більше не приходило. Без охоронця страшно? Якщо ми будемо купувати... Якщо ми не будемо. Ми будемо купувати в Україні воробників. Ми будемо купляти в українських воробників. Росіян ми купляти не будемо. Якщо ми будемо далі купляти в росіян, ти будеш сидіти в тюрмі. Поняв? Ти поняв, чи є? Ти поняв мене, чи є? Я все прекрасно поняв. Якщо ми будемо купляти в росіян, ти будеш сидіти в тюрмі. Ти охоронця страшно? Ти мене поняв, чи є? Пане Василю, як ви вважаєте, як це розуміти, коли в ВІП відділення аеропорту Бориспіль Ляшко з охоронцем виказує претензії до народного депутата. Ми ж пам'ятаємо, що пан Ляшко не був якимось бізнесменом, і він теж був досить довгий час політиком. І виходячи з його декларацією, йому просто щастило, то він дуже часто вигравав просто лотереї мільйони гривень. І як ви можете охарактеризувати те, що сталося? Ну, напевно, розпочну з того, що це сплановане постановочне шоу, тому що політик Ляшко прийшов туди начебто випадково, хоча насправді всім зрозуміло, що він прекрасно знав про перебування Андрія Геруса у тому приміщенні. Це перше, прийшли з охоронцями, з фото-відеофіксацію, тобто це спланована акція для піару у засобах масової інформації. У зв'язку з цим кілька таких риторичних реплік і запитань. По-перше, те, що там перебували і Ляшко, і Герус, це криміналу жодного немає, тобто будь-яка, в принципі, людина, оплативши відповідні послуги, може скористатися VIP-терміналом, але тим не менш зрозуміло, що ті дії, які Ляшко робив по відношенню до народного депутата чинного, вони дійсно підпадають під статтю Кримінального кодексу. За фактом було порушено кримінальне провадження, але ні партія, ні особисто Герус це не ініціювали. Це, наскільки розумію, ініціювали працівники
ВІП-терміналу, і логічно. Мене дивує, чому не було втручання тут. Ну, тут я маю на увазі під час цього інциденту, тобто всі спостерігали. Очевидно, боялися чи охорони, чи чогось іншого, не знаю. Але, тим не менш, поліцію, я так розумію, швидко не викликали, бо тільки відео тривало 10 хвилин. Думаю, що могла би бути оперативніша реакція. А тепер по суті. Я думаю, що тут відбувається, окрім політичної такої акції, нагадати про себе з боку Ляшка, який зараз насправді втратив і медійний, скажімо так, доступ, тому що ну, він менш зараз цікавий, ніж тоді, коли він був лідером фракції у Верховній Раді. Але і більш глибший контекст, мова йде про монополію на ринку електроенергії в Україні. І питання в тому, що ті деякі законодавчі ініціативи, які голосувалися у Верховній Раді, вони цю монополію руйнують, запровадивши так звані двосторонні, можливість двосторонніх договорів. А кому була вигідна ця монополія? Ну, в першу чергу, вона вигідна такому донецькому бізнесмену, як Рінат Ахметов, і його структурам, які, ну, в першу чергу, ДТЕК, який є, можна вважати, одним з монополістів на цьому ринку. І наскільки потім ми дискутували між депутатами фракції «Слуга народу» з самим Андрієм Герусом, я так розумію, що коли взагалі мова йшла про законодавчі ініціативи, які ці монополії можуть зруйнувати, а точніше не руйнувати монополію, а запроваджувати більш конкурентні умови для функціонування цього ринку, то ще на тому етапі, коли тільки ці законодавчі ініціативи ініціювалися, вже була інформація пану Герусу поступала, що готуйся до негативних медіахвиль у засобах масової інформації, тому що ну, зрозуміло, що за цим стоять великі кошти, великі доходи, і це так просто тобі ну, типу, не пройде. От. Тому Ляшко у даному випадку, я вважаю, виступив політичним інструментом для того, щоб скажімо так, привернути увагу до самого Геруса, до того, що ініціює він голова комітету профільного у Верховній Раді. Як буде далі розвиватися події по кримінальному провадженню, мені спрогнозувати складно. Це вже нехай профільні органи вирішують. У будь-якому випадку, я вважаю, що з боку нашої фракції партії повинна бути якась політична реакція, але не розкручування цієї теми, тому що на мій погляд, і я так думаю, що з технологічної точки зору Ляшко тільки і чекає, і був би радий, якщо б цю тему все більше розкручувати, тому що це прекрасний майданчик для піару. Стосовно самої поправки, мова йшла про двосторонні договори, і там Російська Федерація не була прописана окремим рядком, що це можуть бути імпорт саме з цієї країни. Мова йшла про іноземний імпорт в принципі. І в першу чергу про таку країну, як Білорусь. Але, наскільки пояснював сам Герус, це дало можливість поповнити запаси вугілля, які в нас були катастрофічно на низькому рівні ще буквально місяць тому, і ставили під загрозу можливість віялових відключень електроенергії через недостачу вугілля у ТЕЦ. Тому, насправді, проблема досить глибока. Якщо шоу брати в сторону, то це дійсно предмет для такої змістовної дискусії. І я думаю, що Герус найближчим часом на цю тему буде багато що розказувати, пояснювати. Тому я все ж таки дякую вам, що ви завітали до нас до ефіру, щоб якимось чином заповнити цей вакуум інформаційний, тому що ну, дуже важко знайти інформацію від партії «Слуга народу» та депутатів від «Слуги народу». Ми ще цю тему будемо обговорювати. Пане Андрію, як ви вважаєте, є якась зрада чи перемога у цій ситуації? Знаєте, дивним чином, дійсно, це такий скандал і петушиний бої між Ляшко і Герусом, які не варті уваги жодного телеканалу, але, на жаль, нас навмисно штовхають, щоб ми не обговорювали, наприклад, соціальні показники бюджету на наступний рік, якісь серйозні речі, от цю примітивну штовхнину, її навіть і бійкою а якщо поговорити не назовеш. Серйозні да? речі, так? Якщо більш серйозні речі, то, скажімо так, що дивним чином електроенергія ця російська пішла в основному на підприємство пана Коломойського. Тобто,
як ще стародавні римляни казали, якщо хочеш знати, для чого це робиться, дивись, кому це вигідно. Да? Одному відомому олігарху. Але вибачте, яка різниця? Якщо ну, тобто у нас фактично в цих петушиних цих боях фактично побилися через своїх представників пан Рінат Ахметов, да? Ми знаємо, що Ляшко фінансувався певний час Ахметовим і його фракція, з паном Герусом, який є особистим представником «Слугах народу» пана Коломойського. Да? От два олігарха побилися за вплив на вітчизняну енергетику. Але поясніть мені, будь ласка, тобто Україна офіційно купує в Панамі вугілля, яке теж офіційно повинні доставляти з Панами російські залізні дороги в нас до України. І ми всі прекрасно розуміємо, що це просто купують російське вугілля, чи може вугілля з непідконтрольних територій. Так. І це не викликає ні в кого запитань. Кримінальні справи собі йдуть, але нікому ще от за ці всі місяці ще нема підозри. І це все публічно і офіційно. А тут, коли є конкретний договір без панамських там компаній, без офшорних схем, просто напряму і що йде закупівля, пан Ляшко з цього приводу влаштував якусь виставу і кричав «зрада». Ну, як це розуміти? Ну, чи, мабуть, пан Ляшко має якісь офшорні компанії, в яких тепер буде менше коштів? Ну, дивіться, ну, об'єктивно, ця російська електроенергія, вона вбиває наших вітчизняних виробників електроенергії, ти ж теплову генерацію, теплова генерація там на 80% належить пану Рінату Ахметову. Зрозуміло, що це викликає певне хвилювання. Да? А Ляшко певний час був на такій дотації, скажімо так, м'яко, від пана Ахметова, то зрозуміло, що певне є інтереси, конфлікт. Тому от такі петушині скандали ми спостерігаємо зараз в тілі ефіру. Угу. А якщо брати більш суттєві теми бюджету, як ви думаєте, оцими бійками та штовханиною, від чого намагаються відволікти українців? Ну, дивіться, по великому рахунку, цей бюджет, він писався ще урядом Порошенка-Гройсмана, і, на жаль, нинішнім урядом фактично жодних змін принципових не було внесено. І до першого, і до другого читання трохи там поміняли суму для мажоритарників. Але соціальні показники залишаються штучно заниженими, генебно низькими. Той же пан Гончарук каже, що на цей прожитковий мінімум неможливо прожити людині. Да? І уряд в цьому статті закону про бюджет пише, що прожитковий мінімум повинен складати 4250 гривень. Але в той же час, з 1 січня, ми встановлюємо 2027 гривень. Тобто рівно вдвічі менше від реальних фактичних показників прожиткового мінімуму. От багато старших людей дивиться програму, їх цікавить, а яка ж пенсія буде в наступному році? Ага. То можна сказати так само, от з 1 січня, от я зробив такі для наглядності, діаграмку. З 1 січня мінімальна пенсія буде складати 1638 гривень. Да? А в той же час в цінах за липень поточних цього року вже прожитковий мінімум для непрацездатних осіб складав 3125 гривень. Тобто ми бачимо, що прожитковий мінімум з початку наступного року буде вдвічі менше, ніж він є за реальний показник літа цього року. Да? І так само по іншим всім соціальним показникам. Уряд дуже пишається, що на 500 гривень збільшив мінімальну зарплату, буде 4723 гривні. Я так розумію. А для порівняння в сусідній Польщі, я завершу думку, 3 тисячі злотих, що в перерахунку в гривні 21 тисяча гривень. Так? Скільки у нас виходить? В 5 разів менше, там десь приблизно. Тобто, ну, занижені показники. Вводиться такий віртуальний показник, рівень забезпечення прожиткового мінімуму, по якому обраховується розмір допомоги соціально малозабезпеченим родинам. І цей рівень складає 75% від прожиткового мінімуму, хоча згідно законодавства він повинен бути не меншим прожиткового мінімуму. Дякую. Пане Василю. Ну, якщо вже мова зайшла за бюджет, я хочу відреагувати і деякі роз'яснення дати.
Дивіться, в нас введене середньострокове бюджетне планування на 3 роки. Тобто ті міністерства і ті показники, які вони спрогнозували на... Ким введено? Урядом Гройсмана? Ну, ви продовжуєте політику антинародну? Дайте я. Ну, я розпочав говорити, зараз дам пояснення. Тобто, справді, ще урядом Гройсмана були певні прогнози на наступні 3 роки в рамках середньострокового бюджетного планування. Коли новий уряд Гончарука був затверджений і приступив до роботи, вони взяли ці прогнози, проаналізували їх і прийшли до висновку, що так, справді, в нас є абсолютна прірва і невідповідність між, наприклад, встановленим прожитковим мінімумом рівнем і реальним рівнем, який дійсно складає більше 4 тисяч. Але якщо би пішли популістичним шляхом, могли би закласти у бюджет вищі цифри, в тому числі і по соціальних виплатах, які би не були підтверджені доходами. Тому, як на мене, було прийнято правильне рішення реально оцінити нашу економічну ситуацію. Тому що, ну, давайте говорити відверто, те, що в нас прийшла дострокова парламентська кампанія, був створений новий склад уряду, він ж ніяким чином не покращив моментально економічну ситуацію в державі. І дійсно, ті показники реальні, які були, вони, з ними прийшлось працювати і новому складу уряду. Більше того, на початку вересня новий склад уряду був призначений, а вже до 15 вересня потрібно було вносити в першому читанні текст бюджету, проект бюджету. Далі до другого читання прийшли певні коректування. Я не погоджуюсь, що він абсолютно є продовженням політики, тому що по деяких параметрах абсолютно нові цифри. Наприклад. Назву кілька прикладів. По-перше, безпрецедентно зросли витрати на оборону і безпеку. Зараз по рівню ВВП воно складає 5,5 до ВВП. Дорожній фонд 9-10 мільярдів доларів, якщо перевести. Дорожній фонд зріс на 40%. І я розумію, що це багато в чому за рахунок того, що акцизи, які отримували на місцевому рівні, зараз будуть централізовані для того, щоб наступного року є плани побудувати, розпочати, скажімо так, реконструкцію або капітальне будівництво доріг в Україні по всіх регіонах України. По всіх абсолютно соціальних сферах зросли по мірі можливостей нашої економіки видаткова частина, але саме головне, що цей проект закону, він базується на реальних доходах. Тобто, якщо б хотіли піти популістичним шляхом, репліка в чому полягає? Що можна закладати, як це практикувалось раніше, вищі видатки, які не підкріплені реальними доходами. І потім, ну, приклад наведу, у попередніх проєктах бюджету, які були затверджені, наприклад, закладалася сума у 17 мільярдів гривень доходів від приватизації. Під кінець року виявлялося, що приватизація була виконана виключно тільки на 1%. Тобто ці 17 мільярдів, які закладалися, вони не були підкріплені реальними надходженнями в бюджет. Зараз, як на мене, закладаються більш реалістичні цифри, але хоча і дефіцит зменшився, я вважаю, що дефіцит все одно занадто великий, який можна закладати в бюджет. Хоча він по рівню у відсотковому зменшився. Ще одна проблема. У нас на наступний рік припадає пікові виплати по зовнішніх запозиченнях. Приблизно 30% бюджету – це, вибачте, на обслуговування або погашення запозичень, які брала наша держава. Знову ж таки, є стратегія по управлінню державним боргом, і ця стратегія полягає в тому, що по відношенню до ВВП у відсотковому плані у нас постійно борги зменшувалися і заміщалися більш дешевими і довгостроковими кредитами, що дасть можливість зменшити навантаження на бюджет. Тобто є серйозні проблеми і виклики в економіці. І дійсно всі соціальні виплати, вони не підвищені, а я б сказав правильніше, проіндексовані відповідно до реального стану економіки в державі. Все ж таки, і ще одна фраза. Якщо по планах уряду будуть залучатися інвестиції, буде підтримка бізнесу і виробника в Україні,
і це дасть поштовх економічному зростанню, повірте, моментально Кабмін буде реагувати і по соціальних виплатах в тому числі, і ще по прожитковому мінімуму. Ви, як відомо, ви знаєте, що до рівня прожиткового мінімуму прив'язано досить багато соціальних виплат. І це правильно, це європейська практика. Так, це правильно. З одної сторони, з іншої сторони, зараз там в Мінсоцполітики розглядаються альтернативні варіанти, щоб повідв'язувати деякі соціальні виплати від... Щоб від балди їх писати, да, не прив'язаний. Ну, давайте я скажу, потім ви прокоментуєте, пане Андрій. Да, будь ласка. Відв'язати від прожиткового мінімуму і зробити більш адресними соціальні виплати. Тому що однією з ініціатив нашої є також верифікація цих всіх соціальних виплат. Тому от якраз сьогодні президент вето наклав. І це я зараз поясню, ну бачите, не дає. Ну я просто поправлю. Добре, зразу відреагую. Вето президента, я, щоб не було маніпуляцій на цю тему, тому що у ЗМІ вже почалася кампанія про те, що начебто президент проти закону, який проголосувала фракція «Слуга народу» по верифікації соціальних виплат. Воно стосується технічного моменту з приводу перезавантаження НАЗК. І в прикінцевих положеннях цей технічний момент буде переголосований. Якщо ви побачите пропозиції і коментарі до цього вето, ви зрозумієте, що це технічна поправка до цього закону. Стратегічно ніхто проти цієї верифікації не виступає, і президент в тому числі навпаки підтримує, і він ініціював такі речі через Кабмін, тому що насправді, знову ж таки, є підозра, що на соціальних виплатах є також зловживання. І ці соціальні виплати не завжди йдуть адресно тим, хто їх на них претендує, заслуговує. Ну і по прожитковому мінімуму. Якщо б моментально взяти і підняти рівень прожиткового мінімуму, у нас тоді видаткова частина могла зрости, ну, якщо не у два рази, то дуже суттєво, і вона просто би не мала чим підкріплюватися дохідністю бюджету. Тоді або брати нові кредити і йти популістичним шляхом, або давайте говорити прямо, проіндексувати соціальні виплати і жити по тій реальній економічній ситуації, яка є на даний момент, ухвалювати реалістичний бюджет і робити стимули для того, щоб економіка зростала в майбутньому. От тоді не треба було обіцяти кінець епохи бідності. Да? То бідність буде продовжуватися. Кінець епохи бідності, він ж не вирішується за два місяці, ви погодьтеся. Ну, да, давайте, але ж не треба давайте, було, тому що ваші всі гасла якраз були популістичними в квадраті. Да? І дуже дивно, коли популісти жаляться на популістів. От, ви прийшли про влади, от, скажіть, до влади забули про свої обіцянки. То, що я тільки що коментував, ви вважаєте популізмом? То, що я тільки що сказав по бюджету? Дивіться. Дійсно, щоб збільшувати соціальні показники, треба, щоб були збільшені доходи. Але ми поки що бачимо, що от уряд лібертаріанців йде шляхом підвищення податкового тиску на малий, середній бізнес. Бачимо, що намагаються ФОПи загнати. Да? І в той же час не чіпають великий капітал, олігархів. Я не бачу жодних кроків по реальній детінізації. У нас по оцінкам міжнародних економістів від 40 до 50% всієї економіки в тіні знаходиться. По дешевізації. Продовжуєте договори з Кіпром замість того, щоб прикрутити ці чорні, закрити чорні офшорні дири, куди за офіційними даними Національного банку щороку витікає 11 мільярдів доларів. Да? Це ж робиться для того олігархами, щоб ні копійки не сплачувати, ні податків в державну казну, ні соціальних внесків в соціальні фонди, в тому же пенсійний фонд. Чому ви олігархів не чіпаєте? Треба було їх підтопити, їм жирок, потрусити цих олігархів. Дивіться, всі олігархи, от якщо казати про податкову тему, вони ж не з зарплати живуть, вони отримують дивіденди з так званих корпоративних прав. А ви знаєте, що податок на ці дивіденди з корпоративних прав 5%. То виходить вже просто така кричуща несправедливість. За звичайного громадянина, фізичної особи, зарплати беруть 18% податку, да, з фізособи, а з олігарха беруть 5%. Да? Хоча той отримує мільярди, а цей тисячі гривень. Чому так? Чому ви не вносите, чому гетьманцев не вносить, щоб збільшити хоча б до 18% податок на дивіденди з корпоративних прав? Я думаю, гетьманцев більш детально може проаналізувати. Скажу, знову ж таки, кілька реплік. По-перше, з приводу наступу на ФОПи. Мова йде про те, що ті законопроекти, які вже ухвалені і підписані, вони руйнують схему використання якраз ФОПів для великих компаній.
Про що мова? Мова йде про те, що якщо ви, наприклад, користуєтесь послугами великої компанії з великими оборотами, вона для того, щоб не бути, скажімо так, четвертою групою по підприємництву, використовує десятки чи сотні маленьких ФОПів, мінімізуючи при цьому платежі податків до бюджету. Про що мова? От, наприклад, ви там купляєте гаджет у магазині під відомою вивіскою, не хочу зараз ні рекламу, ні антирекламу робити, і вам не продає цей гаджет магазин під вивіскою, в який ви прийшли, а продає там ФОП там Іванов Іван Іванович, розумієте? І мова йде про те, що оця сукупність ФОПів, вона з одної сторони складає так, якби, велику компанію, і це така, знаєте, це не є кримінальна схема, тому що вона зараз легалізована була на рівні закону, але це є можливість оптимізувати податкові виплати до бюджету. І якраз законопроекти, які ухвалювалися, вони викликали резонанс, і справді зараз є діалог з малим середнім бізнесом і на рівні президента, на рівні уряду, і на рівні профільних комітетів Верховної Ради, як зараз зробити ситуацію таким чином, щоб оця от напівлегальна сіра схема по мінімізації виплати податків з боку великих компаній не ударила по дійсно тих маленьких і дрібних середніх підприємцях, які чесно сплачують ці податки. Знову ж таки, введення реєстраторів фінансових операцій, ну, я не бачу в цьому нічого поганого. Продаєш, показуй це, відображай на рівні РРО. Але мова зараз іде про те, що перша група, тобто, ну, там, мовно, торгує людина на базарі, ну, так, вони на ринку, взагалі так не зачіпаються. Ну, тобто, це спекуляції, що бабка на базарі, яка там торгує там картоплею, ми там на неї тиснемо. Вони взагалі у законопроєкті не згадуються. А про другу-третю групу мова йде про збільшення оцієї верхньої межі обороту для того, щоб дати можливість їм, знову ж таки, при існуючих ставках податкових збільшити дохідність. Тобто діалог цей є. Тому я, знову ж таки, я готовий дискутувати з приводу того, є чи нема наступу. Єдине, з чим я погоджуюсь, з тим, що поставивши під удар цю напівлегальну схему оптимізації податкових виплат, пішла хвиля серед малого середнього бізнесу, що це може вдарити по них рикошетом. Тому ця ініціатива по РРО була відтермінована на рік. Перше, друге, зараз йде активний діалог. Я думаю, що певні законодавчі ініціативи по результатах цього діалогу також з'являться. По другій частині... По чому великий капітал? По деолігархізації. Насправді, зараз є вже проекти законів по так званій деолігархізації і деофшоризації. Я не знаю, чи вони презентовані чи ні. Принаймні, на рівні фракції вони зараз обговорюються. І ближчим часом, це мало бути на попередньому пленарному тижні, але в зв'язку з, там, з різними подіями, які відбувалися приїздом там, Генсека НАТО і всього іншого, вони перенеслись на пізніший період. Або на цьому тижні, або на наступному пленарному тижні вони будуть презентовані у Верховній Раді України. І насправді це дуже починається масштабна війна з олігархами, і підозрюю, що вона буде супроводжуватись, оскільки ці ж самі олігархи контролюють засоби масової інформації, буде супроводжуватись дуже великою негативною інформаційною кампанією. Так, а як ви вважаєте, все ж таки, якщо ми беремо все ж таки інші країни і практику інших країн щодо повернення з офшорів грошей олігархів, там є таке поняття як амністія капіталу. Тобто, все ж таки буде ця практика застосовуватись в Україні, чи буде якась, ну, з вашої точки зору, амністія капіталу? Я розумію, що ми трохи відволіклись від основної теми, але ж, ну, дуже цікаве питання. Знаєте, я вам скажу чесно, у нас у фракції, вона дуже велика, є прихильники як і амністії капіталів, так і противники амністії капіталів під, наприклад, низький відсоток. Вони вважають більше, скажімо так, прихильники більш радикального підходу, що великий бізнес треба дуже добре потрусити і, наприклад, там ввести податки на виведений капітал, оці от податок на розкіш і таке інше. Тобто, насправді, у нас внутрішня дискусія зараз дуже гаряча.
Це дуже складна тема, тому що ми розуміємо, кому ми зараз будемо протистояти, з якими ресурсами, медійними і фінансовими. Але те, що деолігархізація, вона буде виражена зараз після нашої внутрішньої партійної дискусії у конкретні законодавчі ініціативи, це я вам можу стверджувати однозначно. І, до речі, комітет Гетманцева зараз працює над тим, щоб презентувати цю ідею, яка буде компромісною середньої фракції. Бо одна справа – ініціювати законопроект, а інша справа – ще його проголосувати у Верховній Раді. І тут якраз може великий капітал включитися для того, щоб ці закони не пройшли у Верховній Раді України. І ще одна така репліка – нічого поганого у крупному бізнесі немає. У всіх країнах є великі бізнесмени. Але має бути поняття крупний бізнес, який сплачує чесно податки, і олігархи, які, наприклад, за рахунок медійних політичних інструментів вибивають собі якісь бонуси, преференції у різних галузях державного експорту, діяльності державної, і таким чином наживаються. Тобто тут же ж мова йде про єдиний підхід по сплаті податків для всіх, незалежно, чи це бабця торгує на базарі картоплею, чи це якийсь завод, який під контролем тому чи іншого олігархи. Дякую. У нас є телефонний дзвінок у студію від нашого телеглядача. Вітаємо вас. Ви в ефірі. Вітаю вас. Ви в ефірі. Слухаємо вас. Алло? Так, так. Слухаємо вас. Ви в ефірі. Сформулюйте своє питання. Я хотів би спитати вас, чого ми платимо з оборотів податки? Обороти, а потім 0,3 оборота, 0,4 оборота, 0,6 оборота. Як домовився з податковою? Сформулюйте більш чітко ваше запитання, будь ласка. Податки платять. Так, зрозуміло. З вашої точки зору, пане Андрій. У нас нема податку з обороту. У нас є ПДВ, були пропозиції замінити по... Ні, у нас є, наприклад, у приватних підприємців 5% третя група з обороту. Я так розумію, що це мав на увазі наш телеглядач. Хоча були пропозиції взагалі відмінити податок на додану вартість і залишити з обороту там 1 чи 2% для всіх, не тільки для ФОПів там. Ну, а яку, тут питання дискусійне, яку ставку людина хоче, щоб вона була оптимальна? Взагалі не платити податків не можна, бо на податки утримується соціальна сфера, оборона і так далі, і так далі. До речі, з чим погоджуюся з проблемами бюджету, ну, тобто, ніхто не каже, що бюджет ідеальний. Зрозуміло, що є проблеми. От я вважаю, одною з кричущих проблем, яка насправді тільки усугубляється, як я бачу по тенденції, це дефіцит пенсійного фонду. От, на жаль, у нас дійсно є величезна проблема з молодими працівниками, які дуже часто мотивовані їхати за кордон. І з цим також зараз думаємо, що робити, як цьому запобігти. І в нас іде старіння оцих працівників, тому що насправді пенсіонерів поступово стає більше, ніж працюючого населення. І цей дефіцит буде тільки зростати. І питання, по-перше, пенсійної реформи, моделі і стратегічного планування державного, тому що я вважаю, що це дуже серйозно. Скільки? 178, по-моєму... 173 мільярди буде на наступний рік. Дефіцит пенсійного фонду, який погашається державою. Тобто ми, пенсійний фонд не є, скажімо так, не виходить ноль. З тих нарахувань, які сплачуються з податків. Я вважаю, це дуже серйозним викликом для нас всіх. Для всіх, незалежно там, слуга народу, опозиція, для всіх. Тому що це дуже серйозна проблема. І я порівнюю цифри попередніх років, там, ще 2-3 роки чи 5. І я бачу, що ця цифра, на жаль, трошки стає гіршою. Тенденція не найкраща. Тому... З цими викликами, що з молоддю робити, як їх мотивувати? До речі, я як представник комітету профільного молоді спорту, ми над цим зараз дуже активно думаємо.
Як ви мотивувати все-таки молоде покоління працювати, жити і створювати сім'ю в Україні? Ну, але також це питання моделі і того стратегічного напрямку, якому ми рухаємося по пенсійній реформі. Ну, бачите, ми знову повертаємося к прожитковому мінімуму, фактично, так, як молодь, до речі, і мінімальні зарплати. Прожиткового мінімуму та бюджетних тем. От ми знаємо, що, наприклад, близько 80 мільярдів доларів в Польщі в свій час, років 15-20 тому, просто пробачили, списали ці борги, і таким чином Польща мала змогу набирати ще кредитів для того, щоб розвивати свою економіку. І ми бачимо, як позитивно це вплинуло на Польщу. От, до речі... Тобто переговори з кредиторами щодо, наприклад, списання частини боргу, а частину боргу все ж таки, щоб була якась нормальна реструктуризація. Тому що ми ж розуміємо, що Україна – це найбідніша країна в Європі, і населення більше половини, за даними ООН, живе за межою бідності. Тобто, з вашої точки зору, чи, ну, це, я думаю, питання до обох, може є все ж таки необхідність запропонувати кредиторам списати, там, наприклад, половину боргу України, там, хоча б там, 50 мільярдів, а половину все ж таки реструктуризувати, наприклад, на якийсь більш суттєвий термін для того, щоб навантаження на бюджет було меншим і щоб реально ми змогли таким чином не заганяти людей в такі рамки, коли їм приходиться просто виживати. От, ну, давайте я перший, так? Колега. Ну, давайте. Ну, дивіться, ну, якщо уточнювати, то не 80, а десь 30 мільярдів Польщі списали боргів. І я думаю, що тут, причому це в мирний час, коли... Це 80, те, що у нас фактично продовжується війна, економічна криза, і наші кредитори могли б до України більш гуманнішими бути, да? А ми ж так от за допомогою Єрейська реструктуризували свої борги, що якщо буде зростання України валового внутрішнього продукту більше, ніж на 3%, то все це зростання забирають... Для мене не зрозуміло, чому досі немає кримінальних справ з цього приводу. Але... От тому і нема. А тому і нема, що зараз уряд – це фактично представники зовнішнього управління в Україні. Да? Ну, представники деяких грандіозних грантоїдських структур. Мене дивує кадрова політика, звісно, пана Зеленського, ну, починаючи від Гончарука. От дивіться, ви кажете новий уряд. Та який же він новий, якщо всі міністри старі, вони працювали чиновниками за урядів Яценюка, всі поголовно міністри, і за урядів Гройсмана. Гончарук був радником у пана Кубіва, да, першого віце-прем'єра в уряді Гройсмана, да. Маркарова була міністром фінансів. І так можна по кожному пройти. Як ви вважаєте, чи можливо все ж таки реструктуризація боргу і списання частини боргу? От пан Гончарук має ставити це питання разом з Маркаровою, з міністром фінансів, на переговорах з Міжнародним валютним фондом. Нарешті наважитись і почати захищати національні інтереси, інтереси звичайних українських родин. От казати, є певні червоні лінії, переговори з тим міжнародом. Ми не будемо їх переступати, як то там, наприклад, погіршення добробута середньостатистичної української родини. Якщо ваші заходи до цього призводять, ми на це не підемо. І можна, дякую, певним чином, дякую, я думаю, коли вони побачать нарешті жорстку позицію українського уряду, тоді будуть і вони змінювати свою позицію. Зрозуміло, пане Василь, як ви вважаєте, чи доцільно реструктуризувати борг, чи все ж таки, може, спишуть якісь 10-20 мільярдів? Я не думаю, що нам хтось щось буде списувати, насправді, на жаль. Це перше. Друге, я вже про це... Ну, хоча б поставити це питання. У першій частині говорив, коли ми говорили про виплати з бюджету і пікові виплати на 2020 рік, я казав, що є стратегія управління зовнішнім боргом. Ця стратегія передбачає поступове зменшення навантаження на бюджет з кожним роком. Зрозуміло, що це поступовий процес, який не можна зробити там за рік, за два, але навіть на наступний рік у проєкті бюджету, який закладений, цей борг по відношенню до ВВП зменшується. Другий напрям – це те, що нинішні борги заміщуються більш дешевими і більш довгостроковими кредитами, що дасть можливість у перспективі там, через 3-4-5 років
вийти на мінімальне навантаження на бюджет. І тоді у нас не буде ситуації, коли бюджет 1,2 трильйона гривень, із них 400 мільярдів тільки на погашення зовнішніх запозичень. Тобто там 30%, так? Ну, так, дуже тобто стратегія обрана правильно. З приводу рішення Резько, ну вибачте, я там зараз не буду її не критикувати, не захищати. Дійсно, є такий момент, що тоді реструктуризація прийшла під умовами, що якщо буде зростання ВВП, то певний відсоток з цього зростання будуть отримувати наші кредитори. Тобто вони фактично зацікавлені в тому, щоб у нас зростала економіка, тому що вони більше отримують коштів собі. Але давайте згадаємо ще й умови, в яких приймалася ця реструктуризація. Звідки тоді країна, яка тільки перші роки воювала з Російською Федерацією, мала взяти кошти на виплату боргів? От риторичне запитання. Надо було так і сказати чесно, чесно відверто так. Нашим кредиторам. Вибачте, у нас війна, почекайте так, тоді була декілька років. І була ситуація тоді така, що або оголошувати дефолт, тобто неможливість виплачувати держави. Ну, хоча б технічний. Так. Або реструктуризувати ці борги на пізніший період. Так вона ще більшу яму кинула Україну. Тоді прийняли рішення, я ще раз кажу, я не захищаю, не критикую, я констатую факт. Тоді пішли шляхом реструктуризації, тому що вважалося, що технічний дефолт відлякає будь-яких інвесторів, унеможливить співпрацю з МВФ, і насправді в держави можуть початися ще й серйозні економічні потрясіння на фоні військової агресії Російської Федерації. В цих умовах зараз приходиться працювати уряду Гончарука. Я не буду зараз дискутувати, там, наскільки він там новий, не новий. Мене цікавить результати ефективність цього діяльності цього уряду, а не то, чи був він там радником когось, чи не був. Дякую, і йдемо далі. Так, він же сказав, Гончарук, що все, що робив Порошенко, Гройсман, все це правильно, тільки медленно, ми будемо швидше. А якщо він сказав би таке перед виборами, то навряд чи би ті ж слуги набрали б такий високий відсоток. До речі, заради балансу. Люди ж не хотіли продовження політики Порошенка Гройсмана, тому й голосували за Зеленського, за вас. А ви продовжуєте. Ви представляєте Батьківщину, партію Батьківщину представляєте? Ви? Ну, я не депутат. Ну, депутат, але близький до цієї політичної сили. Заради балансу там є і представники Батьківщини у замах міністрів. Дякую. Півтора десятка депутатів у жовтні прогуляли засідання Верховної Ради без поважних причин. Про це повідомляє Рух Чесно. Минулого місяця у сесійному режимі парламент працював лише 10 днів. Згідно з інформацією з офіційного сайту Верховної Ради, більш ніж третину голосувань пропустили 16 нардепів. Найчастіше на засіданнях були відсутні депутати фракції ОПЗЖ, хоча першість у цьому рейтингу посів депутат від фракції «Батьківщина» Віталій Данілов. Він пропустив майже 100% голосувань. Серед депутатів «Слуги народу» прогульниками виявилися Андрій Одарченко та Олександр Дубінський. При цьому на початку листопада набрали чинності зміни до законодавства, за якими народні депутати не мають отримувати кошти на виконання депутатських повноважень, так звана друга депутатська зарплата, якщо без поважних причин не беруть участі у понад 30% голосувань упродовж календарного місяця. Пане Андрію, як ви можете прокоментувати таку новину і чи зміниться все ж таки політична культура? Правильна норма. Не ходить депутат на роботу, не голосують, не платіть йому зарплату. Не давайте депутатські. Хоч якось. Хоча, скажімо так, що раніше там серед депутатів дві третини було мільйонерами, причому доларовими, їм та депутатська зарплата на конфети. Да. Чи вони і помічникам віддавали. Я думаю, в цьому мільйонерів поменше, да? Але тим не менше теж багато. Я думаю, не менше 100 депутатів є мільярдерами і мільйонерами. Так що їм не критично оці санкції, да? Тому що вони не живуть з заробітної плати. Але все ж таки це поліпшить політичну культуру. Ну, але сам факт, що хоча б на це звернули увагу і хоч якісь санкції будуть і дисциплінувати депутатів, це позитивно. Зрозуміло, пане Василю, як ви вважаєте, це вплине суттєво на політичну культуру? Це не хоч якісь санкції, які будуть дисциплінувати, а це масштабна реформа Верховної Ради, яка розпочата. І поясню в чому. Є конституційна норма, яка вимагає від народних депутатів особисто брати участь у засіданнях, це його обов'язок, а не право, і персонально голосувати. І на основі цих конституційних норм зараз розробляється і ухвалюється цілий пакет законопроєктів, які буде забезпечувати виконання цієї конституційної норми.
Перше, це те, що окрім зняття недоторканності у частині імунітету, було також направлено до Конституційного суду подання до змін до Конституції, які говорять про те, що однією з підстав для втрати депутатом мандату буде пропуск засідань Верховної Ради без поважних причин. Після внесення змін до Конституції у цій частині, а це дві сесії, треба розуміти, що це... Я думаю, навіть мільярдери будуть ходити. Звичайно. Тобто тут мова йде про те, що ви зараз говорили, це фінансові, скажімо так, кнут, так? Фінансові інструменти, але більш стратегічно ми ще й плануємо внести зміни до Конституції, щоб ті, хто не ходять, причому не тільки на засідання Верховної... А скільки відсоток пропущеного? 30, да? 30%. Ті, хто не ходять, причому не тільки на засідання Верховної Ради, але на засідання комітетів. Тому що у нас комітети – це, напевне, більш важливі працюючі органи Верховної Ради, аніж саме голосування, тому що вони саме готують і погоджують законопроекти, які потім виносяться в зал. І якщо ще на засідання більш-менш депутати ходили, хоча дуже жахлива була дисципліна попередніх скликань, то на комітети були випадки, коли комітет місяцями не міг зібрати кворум. Тому на даний момент ситуація така. Дійсно, з листопада почали по-новому, скажімо так, відноситися до нарахування і заробітної плати, і виплат на здійснення депутатських повноважень. І мова йде про те, що у випадку пропуску депутатом більше третини засідань Верховної Ради або половини засідань комітетів, він не буде отримувати нарахування на депутатське повноваження. Плюс, якщо депутат не брав участь у 70% голосування, а це взагалі окрема тема для розмови, тому що у нас депутати дуже часто у залі сидять або зареєструвалися, картка у слот вставлена, але він не голосує цілий день жодного разу. Тобто це ж теж ненормально, тому що депутат висловлює свою позицію шляхом натискання кнопки «за», «проти» або «утримався». А поняття «не голосував» – ну це насправді дискусійне питання, що він взагалі тоді в залі робить. Якщо ти 70% голосувань не брав участь, то тобі також це не зараховується як ні робочий день, ні робочий місяць. Дякую. Ну, я можу довго про це говорити, тому що я в робочу групу входив, яка це все діло напрацьовувала, але стратегічно мета така – заставити депутатів працювати. У нас вже немає днів, наприклад, коли сидить там 30 депутатів, голосує 300, так? І рано чи пізно ми ухвалимо ці зміни до Конституції, які ще будуть мотивувати ще й на рівні втрати мандату. Дякую. І йдемо до інших тем. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про зміни до державного бюджету на 2019 рік, яким, зокрема, передбачається виділення 1 мільярда гривень додаткового фінансування державних шахт та виплату зарплати їхнім працівникам. Відповідні дані опубліковані на сайті Верховної Ради. Окрім цього, гроші підуть на недопущення відключення шахт від електропостачання. З вашої точки зору, пане Андрій, як це зрозуміти? Це позитивний все ж таки сигнал? Я вважаю, що так, тому що шахтарями якась постійна проблема. Це дійсно гарна новина, тому що це реальна якась позитивна зміна до бюджету України. Як ви вважаєте? Ну, дійсно, це заспокоює шахтарів, які от, у них заборгованість склалась більше 4 місяців, люди не отримували зарплати, а це важка фізична праця з ризиком для життя, да? А якщо людина не себе, не родину не може утримувати, зрозуміло, який в ній настрої, тому зрозуміло, що вже вони під землею там відмовлялись підніматись, страйкували. І я думаю, що шахтарські колективи хоч трохи це заспокоїть, але ми ж зараз оцю дирку заткнули, але ж вона знову буде виникати в наступному році. Да? Чому? Тому що от якщо взяти, наприклад, Волинсько-Львівський ж басейн, да, вугільний, то там стоять шахти з забитими цими вугіллям, складами, вагони не вивозяться, а ми в цей час завозимо російське вугілля, а наше українське з наших, причому державних, заборгованість по державним шахтам ми не вивозимо. До речі, була заборгованість остання, що я бачив, 2,5 мільярда гривень, да? З них якраз половина цієї суми – це заборгованість шахтарям.
Дякую. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до нашої розмови у прямому ефірі. Телефонуйте 0800 21 26 20. Дзвінки безкоштовні. Пане Василю, як ви вважаєте, чи це питання буде вирішуватися з вугіллям з власного видобутку в Україні системно? Тому що ми бачимо, що кожен рік там, при різних президентах така ситуація якась ну, ніяк не змінюється. Звичайно, що буде. По-перше, дійсно хочу сказати, що важливо, що були ухвалені зміни до бюджету на 2019 рік, тому що перерозподілені видатки, і в тому числі мільярд гривень пішло на погашення заборгованості перед шахтарями, інакше не могло бути. І насправді ми якраз ці зміни ухвалювали, можна сказати, в турборежимі, щоб не затягувати, оскільки ну, було дуже багато і звернень, і наголошували на тому, що це дуже актуальна проблема, але я погоджуюся, що вона вимагає все-таки стратегічного підходу до цього, взагалі до вугільної галузі, тому що насправді дійсно ситуація така, що борги закриваються, але воно не вирішує питання накопичення боргів у майбутньому. І дуже часто була в попередні роки ситуація, коли виділялись кошти на погашення якоїсь частини заборгованості, поки ці кошти шахтарям надходили, вже накопичувалася нова заборгованість, і так ми рухалися по такому колу. Ну, насправді, у цьому плані також зараз дискутується і розробляється, можна сказати, реформа вугільної галузі, яка також буде презентована зараз на рівні профільного міністерства і комітету ведуться дискусії. Є плани по приватизації тих шахт, які, ну, скажімо так, є від'ємними і туди треба залучати приватного інвестора для того, щоб, ну, по-перше, і держава не тягнула, не дотувала постійно ці вугільні шахти, по-друге, щоб, можливо, там якась пройшла модернізація. Але це складна проблема. От мені складно про неї говорити, бо я не настільки глибоко в проблематиці, наскільки може, наприклад, профільні представники дякую. Комітети. Дякую. У нас є дзвінок від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір, Галина Дніпро. Василий, я хочу спросить у вас, почему вы не вы и партия Порошенко, Голос не проголосовали по созданию ТСК по Одессе 2 мая? И еще, а Голос аж зааплодировал, непонятно почему. И еще, почему в регламент нельзя вписать запретить пользоваться телефонами на рабочем месте? Но все слуги народа, да и не только, сидят в телефонах, ноутбуках и т.д. Добре, дякую вам за запитання. По-першому, відповідаю, не була проголосована через те, що, по-перше, було дуже багато запитань до назви цієї ТСК, до формулювань, які говорили про якісь заворушення. Тобто там, скажімо так, політичні причини, чому вона не була створена, але для того, щоб не склалось враження і думка про те, що ми не цікавилися цією проблематикою, одним з наших колег було у той же день подана ідея по-новому запустити створення цієї ТСК, і в будь-якому випадку по подіях в Одесі буде створена тимчасова слідча комісія і проголосована, підтримана нашою фракцією у Верховній Раді найближчим часом. Це була домовленість після того, як ініціатива ОПЗЖ Скорика була провалена багато в чому через політичні причини. Друге питання по регламенту, змінах до регламенту. Насправді, зараз багато яких змін у регламент готується по підвищенню ефективності роботи і Верховної Ради, і самих депутатів, але ми, на жаль, не можемо заборонити депутатам користуватися гаджетами, ноутбуками і телефонами у Верховній Раді України. Ну, тому що, ну, по-перше, це обмеження прав будь-якої людини, ну як їм заборонити користуватися. Багато хто, наприклад, не читає ці стоси паперів, читає онлайн різні документи, різні, скажімо так, висновки головного експертного управління і багато чого. І взагалі, до речі, у цьому плані скоро ці стоси паперів взагалі зникнуть. Ми прийняли
законопроект про введення електронного документу обігу, і ці насправді присутність гаджетів буде тільки зростати, тому що є одна з ініціатив забезпечити кожного депутата гаджетом для того, щоб він не папір тратився і не ліси вирубувались для цього паперу, а онлайн міг дивитися всі ці стоси паперів. Але з іншої сторони, не треба забувати, де ти знаходишся. Тобто я, наприклад, категорично проти того, щоб там велися якісь переписки сумнівного характеру, щоб там займались люди в онлайн-ігри грали, чи займались будь-якими іншими речами. Ми у себе на фракції ці проблеми обговорювали. Всі депутати були доведені до відома, що не потрібно цього робити. Склалось враження таке, начебто тільки там «Слуги народу» займаються якимись непристойними речами. Ці скандали. Але чому? Звичайно, в інших фракцій просто увага до нас, вона прикута зі зрозумілих причин. Ви влада, це ж. Я лише хотів сказати, зі зрозумілих причин, тому що ми на правах коаліції, у нас фракція відповідальна за те, що відбувається у парламенті. І ми провели такий дисциплінарний захід з усіма нашими депутатами і домовилися не займатися там тим, чим не потрібно займатися народному депутатові. Ті колеги, які були помічені у депутатській діяльності, принесли вибачення і сподіваюся, що цих інцидентів в майбутньому не буде в принципі в ідеалі, або їх буде дуже дякую. Мало. Дякую. На жаль, час нашого ефіру вичерпано. Дякую за розмову. Зі мною у студії були народний депутат 6-го та 7-го скликання Андрій Павловський та народний депутат від фракції «Слуга народу» Василь Мокан. Це була програма «Прайм Аналітика». З вами був я, її ведучий Дмитро Василець. Зустрінемось завтра рівно о 18-й. Усі наші програми ви можете подивитись на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучитись до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Не перемикайтесь. Попереду ще багато цікавого.